Середина осені, мотосезон закритий. З цієї нагоди наприкінці вересня львівські та луцькі байкери навіть влаштували паради, проїхалися центрами міст. Але офіційне завершення сезону мотоциклістів ще не означає, що двоколісного транспорту на дорогах аж до весни не побачити. Більше того, аварії з байкерами поки стаються регулярно. Лише за один день камери «Магнолії ТВ» зафільмували дві такі ДТП. Щось неймовірне впродовж дня коїлось на київських дорогах. Щонайменше три серйозні аварії з байками. Наприкінці мотосезону 2018 немов хто б поробив. Вулиці Солом'янської швидка забирає пілота мотоцикла. За словами поліцейського, аварія трапилася з вини керманича авто Міцубісі. Чоловік грубо порушив правила. Перетинав подвійну суцільну лінію горизонтальної розмітки і не побачив мотоцикліста. Так. Водій Міцубісі не приховує. Квапився, сподівався проскочити і не побачив байкера. Яра поворачував на світофорі, він чуть не успівав. От так і вийшло. Уквапився і отримав вм'ятину на машині. Але найстрашніше те, що серйозно постраждала людина. Тепер же водій авто надовго затримався. На місце ДТП викликали слідчих. Якщо відверто, тут мав би бути фінал авто-ЧП. Однак на цьому мотоаварії не закінчилися. Тільки наша знімальна група повернулася з ДТП на вулиці Солом'янській, як на Жилянській. Знов мотоцикліст потрапив під колеса авто. Київ. Близько 5-ї вечора. Центральна артерія міста, вулиця Жилянська, зупинилася в тягучці. А ось, власне, її причина – мотоцикл і таксі «Опель». Водій, який збив мотоцикліста, каже, що вздовж вулиці Жилянської постійно напарковані автівки, і він суто фізично не зміг побачити мотоцикліста. За версією кермувальника «Опеля», вагому роль в аварії зіграла ще одна деталь. Я виїжджав з двору, мене людина пропустила. Мотоцикліст їхав поміж рядів за машинами, його взагалі не було видно. Де правда, а де кривда? Як у давній українській казці, ми довго намагалися з'ясувати, однак почути версію мотоцикліста не змогли. Він перебував у кареті швидкої, медики міряли йому тиск. Сильно постраждав чоловік? Та ні. Заспокоїв нас і учасник, і свідки ДТП. Мовляв, з мотоциклістом все було гаразд. Однак після приїзду групи підтримки йому різко стало зле. Ми намагались поспілкуватися з знайомими мотоциклістами, але від пояснень вони відмовляються. Кажуть лише, що все ж повезуть у лікарню мотоциклістів, бо в нього може бути струс мозку. І його повезуть до лікарні. Можливо, він був у шоломі, і коли він встав, і самостійно він встав, він зняв шолом, він, помимо того, що самостійно рухався, він був в навушниках, він слухав музику. Та за кілька хвилин карета швидкої з постраждалими вирушила до медзакладу, а водій машини «Опель» залишився чекати на поліцейських. Хоче все вирішити по справедливості, адже тепер Євгену доведеться ремонтувати своє авто. Ось царапина на капоті, бампер побитий і номер було вигнуто, я його просто прикрутив і все. Хто винний у цій аварії розбиратиметься поліція, тим паче момент ДТП мали зафільмувати камери спостереження. Вони дивляться прямо на цей виїзд з двору.